Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль у студії Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. Колія, з якої вчора з'їхав вагон потягу «Тернопіль-Заліщики», не була ушкоджена, каже директор локомотивного депо Андрій Поважний. Коштів для проведення фіналу щорічних змагань «Олімпійське лелечення» в Тернопільського відділу Олімпійського комітету України немає, повідомив сьогодні заступник цієї структури Віталій Ігнатенко. На сьогоднішній день ми без програми і без коштів. Демонтувати чи залишити пам'ятник Пушкіну у Тернополі на вулиці Чорновола? Сьогодні завершилося громадське опитування. Можливо, і краще би сюди перенесли, ніж в центрі. 400 листівок щасливок роздали перехожим учні Тернопільської 16-ї школи у Міжнародний день щастя. Розділене щастя – це подвійне щастя. І ми хочемо поділитися зі всіма. Колія, з якої вчора ввечері з'їхав вагон потягу «Тернопіль-Заліщики», не була ушкоджена, повідомив директор Тернопільського локомотивного депо Андрій Поважний. Детальніше дивіться у сюжеті Діани Ярошенко. Ми знаходимося приблизно за 3 кілометри від станції Прошова. Тут, за словами речника Нацполіції області Сергія Крети, вчора близько 20:30 з колії зійшов середній вагон потяга «Тернопіль-Заліщики». 16:00. Працівники залізниці ремонтують колію. Від коментарів відмовилися. Не на камеру повідомили, проводять заміну болтів. За словами пасажирки потяга «Тернопіль-Заліщики», вирушили з Тернополя о 18:37. Поїзд мав відправлятися по 6:18 чи 20, якось він по графіку. Але відправився, певно, 37 чи 35. Трошки він ще чекав, не їхав зразу. Їдемо. Дві зупинки проїхали і почало трясти. І люди кажуть, що то, певно, з рейок зійшов. І стояли, потім не знали, що робити. Взагалі ніхто, ні з провідників, ні з тих, ніхто не сказав, що робиться. Двері закриті, почалися паніки, люди не знають, що робити. Туди-сюди ходять, дивиться, вагон вже пустий. Одні повиходили, хто ближче. І потім за півгодини, чи знайді довше, почали мої з хоростками входити. Думають, нема що сидіти, треба йти. І теж по шпалах, там навіть зупинки не було, бо до другої ще десь треба було 1,5 кілометра чи кілометр йти. І ми так з теребовлянцями пішли своїми. Директор Тернопільського локомотивного депо Андрій Поважний повідомив, причини сходження з колії встановлює спеціальна комісія «Укрзалізниці». За його словами, з'їхала передня пара коліс середнього вагона потягу. Даний потяг відправився з станції Тернопіль, мав прослідувати до станції Заліщик. На перегоні Прошова Микулинці стався схід першої по ходу колісної пари прицепного вагона 181-8. Даний поїзд простояв на тому перегоні 1:40. Потім люди поїхали. Просто це ж не так все зроблено, тому що там однопутка, можна так сказати, що тільки в одну сторону можна їхати. Поки приїхав інший, пересадили людей, люди поїхали. Може, хтось і вийшов і добрався автомобілем, я не можу вам сказати. Там були провідники, вони людей пересадили. Сьогоднішнім числом виданий наказ по залізниці і по Укрзалізниці, і створена комісія по розслідуванню даного випадку. Комісія працює і на даний час поки що відомих причин, чому воно так було перекочування колісної пари через головку рейки, ще не можемо сказати, тому що причини встановлюються. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. За словами речника обласного управління Нацполіції Сергія Крети, під час аварії у вагонах було близько 50 пасажирів. Травмованих чи загиблих немає. Усіх пасажирів пересадили в перший вагон і потяг продовжив рух до станції Заліщики. На місце пригоди виїжджали слідчо-оперативна група і бригада Тернопільського локомотивного депо. Під час огляду на рейках експерти виявили подряпину бетонних шпал довжиною 160 метрів. У Національному олімпійському комітеті України в області немає коштів на проведення спортивних заходів у 2019 році, серед яких фінальний етап щорічних дитячих змагань «Олімпійське лелечення». Про це сьогодні на засіданні громадської організації повідомив Віталій Ігнатенко. За його словами, кошти не виділили з обласного бюджету. Начальник управління фізичної культури і спорту облдержадміністрації Віктор Мацикур каже, програму Олімпійського комітету на суму 178 тисяч гривень він підписав і її мають затвердити в департаменті фінансів облдержадміністрації.
Засідання розпочалося об 11-й годині. На нього прийшли 16 членів комітету. Розглядають питання щодо проведення фінального етапу змагань «Олімпійське лелечення». Заступник міського відділення Національного олімпійського комітету України в області Віталій Ігнатенко розповідає про те, що цьогоріч на організацію цих спортивних змагань у комітету немає коштів. Двічі ми розглядували питання про програму розвитку фізичної культури, яку ми подали півроку тому назад в управління. І так сталося, що на сьогоднішній день та програма не прийнята. На сьогоднішній день ми без програми і без коштів. Вже третій місяць іде, в Олімпійському комітеті ні копійки нема. Члени комітету обговорюють рішення внести зміни у проведення змагань «Олімпійське лелечення». На засідання прийшов начальник управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації Віктор Мацикур. Він розповів, що програму в управлінні підписали і запропонував не вносити змін у проведення змагань, поки не виділять кошти. Цю програму презентували в кінці року і подали на її ще в грудні місяць. Там були виведені всі цифри, всі наші позиції були виведені. Я її віддав на і ця правда, що один із заступників голови адміністрації вже її підписав. Бо там знаєте, якого підпису не вистачало? І досі не вистачає. Степан Іванович. Він зараз хворий, мій працівник Ігор Угрин, який веде цей напрямок, зараз на телефонній лінії, тобто ми домовилися з департаментом фінансів, бо Степан Іванович, у нього є позиція така, він важливий ключовий документ підписує сам, заступник не підписує. Він зараз на лікарняному, я думаю, мабуть, за день, за два, за три, за чотири. Тільки він підписує заступник голови, підписує голова ОДА, і ми йдемо на обласну. Степан Іванович каже, що перша програма на 695 тисяч була всіма завізована, в тому числі і головою, і вона потім вами була ізъята і далі не подана на реєстрацію. На засіданні прийняли рішення провести фінальний етап змагань «Олімпійське лелечення» у Тернополі. За словами Віталія Ігнатенка, минулого року фінал змагань проводили у дитячому таборі «Лісовий» у селі Скоморохи Бучицького району. Цього року на це немає коштів і чекати, доки їх виділять, не будуть, каже Віталій Ігнатенко. Ми подали програму. Ми ж знали, що вона закінчиться. Ми подали її ще на початку вересня, ту програму. Думали, що до Нового року. Це вже було погоджено і з бюджетним комітетом обласної ради, і з фінансовим управлінням, бо ми там маємо ще нормальні зв'язки. Вони навмисно тримали цю програму до Нового року. У нас в попередньому було 350 тисяч останній рік на програму з обласного бюджету. На цей рік ми там трошки збільшили, бо інфляція йде. Ми, в принципі, великих сум не ставили. Але управління само там воно поставило нам 600 з чимось тисяч, я навіть не пам'ятаю цифру, 600 з чимось тисяч, я її більше не бачив, бо ми подали от екземпляр туди, і от півроку вони це її розглядують. Після засідання Віктор Мацикур пояснив ситуацію з затвердженням програми Олімпійського комітету так. Минулого року ця організація мала з обласного бюджету 350 тисяч гривень на рік. Ця сума складалася з 235 тисяч гривень, які йшли на заробітну плату та нарахування, 16 тисяч йшла оплата оренди, вони орендують приміщення в Тернопільському економічному університеті, і 95 тисяч на заходи. З 1 січня 2019 року мала би працювати нова програма розвитку олімпійського руху на наступних 4 роки. Цю програму управління спорту вчасно підготувало спільно з Національним олімпійським комітетом, з Тернопільським відділенням. Їхня пропозиція, їхнє бажання. Ми придивились до цих цифр, проаналізували і побачили неефективне використання цієї суми коштів, яка йде на заробітну плату. Ми вирішили в цьому році змістити акценти, збільшити майже вдвічі суму, яка йде на заходи. Тому що вважаємо, що ті заходи, які вони проводять, олімпійське лелечення, олімпійський день, олімпійські уроки і так далі, вони вартують підтримки. Тому з 95 тисяч ми на цей рік передбачили 178 тисяч. Якщо я свою візу поставив на документ, а керівник департаменту фінансів не поставив, то про що ми можемо говорити? Цей документ не погоджений зараз. Я впевнений, що він буде погоджений буквально найближчим часом, тому що зараз директор департаменту фінансів знаходиться на лікарняному. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Ми телефонували до директора департаменту фінансів Тернопільської облдержадміністрації Степана Скибеляка. На телефонні дзвінки від наших кореспондентів він не відповідає. Національний олімпійський комітет України в області діє 21 рік. Всеукраїнські змагання серед школярів 5 класів «Олімпійське лелечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором є Національний олімпійський комітет України. Змагання відбуваються в 4 етапи – загальношкільний, районний, обласний і всеукраїнський. Як повідомив Віталій Ігнатенко, у програмі змагань – естафети, рухливі ігри, олімпійські вікторини і презентації команди. Минулого року участь у змаганнях «Олімпійське лелечення» взяли більше 2 тисяч дітей з Тернопільщини.
Завершилося громадське обговорення опитування «Демонтувати чи залишити пам'ятник Пушкіну в Тернополі на вулиці Чорновола». Тривало воно 15 днів, з 4 березня. Відсьогодні працівники відділу зв'язків з громадськістю міськради формують звіт за результатами громадських обговорень. Його подадуть на розгляд тернопільським депутатам на найближчу сесію, каже прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Ініціював опитування депутат Тернопільської міськради Тарас Серетний. 22 лютого подав звернення до міськради з пропозицією перемістити пам'ятник. Петиція була подана ще в 2016 році, набрала відповідну кількість голосів. Проте чомусь вона не була розглянута, тому на теперішній час ми запропонували повторне звернення до міської ради щодо перенесення даного пам'ятника. На даному місці ми можемо поставити чи того самого Романа Шухевича, чи когось інших. Тарас Серетний пояснив, чому звернувся до міської ради щодо переміщення пам'ятника. У своїх поемах висміював український народ, який навіть, до прикладу, є поема «Полтава», повість, так? Де він осміював Мазепу. В рукописі до даної поеми було намальовано дерева, на деревах розп'яті козаки. Це музична школа на вулиці Пушкіна. Саме біля цього навчального закладу, каже депутат Тернопільської міської ради Тарас Серетний, і можна було би встановити пам'ятник Пушкіну, який він пропонує перенести з центру міста. Ми запитали у мешканців будинку, що на вулиці Пушкіна, чи хочуть вони, щоб пам'ятник письменнику перенесли на цю вулицю. Можливо, і краще би сюди перенесли, ніж в центр. Та не переносять. Вулиця Пушкіна та не переносять. Хай стоїть, на що його переносити сюди? На його, на Пушкіна, вон там 5, там є хоч кірнича, вона не працює. Ото буде добре. А пам'ятник? Ну ті кошти можна перевести на його, щоб люди, о, нема води. Пішов на помпу собі, все. Раз вулиця Пушкіна, то хай тут в місті зроблять, та не ставлять його тут. Я не маю нічого проти. Обговорення тривало через портал електронних консультацій, через електронну пошту прийом пропозицій Тернопільської міськради і у соцмережах. Голова Тернопільського міського осередку спілки української молоді Леся Гулик каже, члени спілки також долучилися до обговорення демонтажу й перенесення пам'ятника. Така загальна думка, яка в принципі є думкою, можливо, більшості членства, є те, що в принципі варто перенести пам'ятник цьому російському поету. Власне, і тут не є мова про те, що це культурне надбання, що це історична спадщина. Взагалі, за легендою, на цьому місці до там Другої світової війни, до Першої світової війни стояв пам'ятник Адаму Міцкевичу. Це виглядав як чоловік вилитий в бронзі і теж з такими кучерями, бакенбардами. Тобто, і коли вже відновлювали пам'ятник, відновлювали Тернопіль, відбудовували після Другої світової війни, насправді ніхто не ставив собі за мету поставити саме Пушкіна. Якщо би хтось інший був подібний до Адама Міцкевича зовнішньо, то, мабуть, поставили б його. Це Наталя Антібор, учитель Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Івана Франка. 34 роки викладає зарубіжну літературу. Пушкін був борець за свободу. Це картинка на Сенатській площі, коли вішали і декабристів. Я взагалі рахую, що недоцільно забирати пам'ятник Пушкіна з центру міста. По-перше, Пушкін абсолютно не має ніякого відношення до тих подій, які проходять в сучасній Росії. Це перше. По-друге, Пушкін – талановитий письменник. Учні Наталії Антібор, дев'ятикласники, 2 місяці тому вивчали творчість Пушкіна. Пушкін є одним із генів світової літератури. І це дуже недоречно, щоб ми зносили таку визначну постать. Я читав твори Пушкіна, поема Євгенія Онегіна дуже цікава. Він, звичайно, не писав проти України чи за якусь проросійську позицію. У нього переважно була любовна, пейзажна лірика. І зносити пам'ятник Пушкіна – це зовсім буде недоречно. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини. Сесія Тернопільської міськради, на якій вирішуватимуть, чи переносити пам'ятник Пушкіну, відбудеться в квітні, каже прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Пам'ятник Пушкіну, що у Тернополі, спроектував архітектор Едуард Гронський, створили його скульптори Макар Вронський, Олексій Олійник та Олександр Скобліков. Пам'ятнику близько 60 років, він один із найстаріших у Тернополі. Точні дати його створення і встановлення невідомі, каже історик Володимир Окаринський.
Майже 400 листівок щасливок роздали перехожим діти біля Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16. Це учні 2-го Б-класу цього навчального закладу. Таку акцію організували до Міжнародного дня щастя, який відзначають сьогодні, розповіла класний керівник Лілія Роговська. В кожній листівці цитата про те, що таке щастя, їх діти вчора виготовили власноруч. Як сьогодні роздавали листівки, бачила Любов Гадомська. Щойно у 2-му Б закінчився урок англійської, класний керівник Лілія Роговська оголосила про початок акції «Поділись щастям». Школярі виконують пісню «А що таке щастя?». Ми разом із друзями виготовили 400 листівок щасливок і будемо роздавати їх всіх, кого зустрінемо. Розділене щастя – це подвійне щастя. І ми хочемо поділитися зі всіма. Розділившись на групи, діти поспішають на вулицю. Останні настанови від класного керівника і до справи. Першим свою листівку-щасливку отримав Андрій Бичак. Вітаємо вас, нам щастя! Дякую. Злитись на когось, ви втрачаєте 60 секунд щастя, яке ви ніколи не повернете. От. Буду знати, дуже добре. Я дуже тішуся, що є таке нарешті свято, коли люди в такому зараз трохи пригніченому стані можуть згадати, що треба бути щасливим, радіти кожній хвилині. Юрій Кучерявий погано бачить. Чоловік просить школярку зачитати листівку. Квітує березень прекрасний для тебе в цей чудовий день. Добра любові, мрій і щастя, барвистих квітів і пісень. Дякую. Вітаємо вас. Так, дякую, дякую. Гарна дівчинка. Дякую вам, діти. Щастя, що для мене? Ну, щоб діти були здорові, внуки були здорові. Ну і що? І щоб в нашій країні добре було жити. Твою листівку-щасливку обрала і студентка-психолог Тетяна Вітязь. Щасливий той, хто хоче бути щасливим, той, хто бачить щастя в тих речах, які приносять йому задоволення і позитивні емоції. І, ну, таке послання, мені здається, правильним. Бо дійсно велике щастя коханим і бути коханим. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Міжнародний день щастя відзначають 20 березня 2013 року. Резолюцію про це Організація Об'єднаних Націй проголосила 28 червня 2012 року. Сьогодні в обласній бібліотеці для дітей відбувся перший міжобласний день читання. Читали книжку Івана Франка «Коли ще звірі говорили», які цьогоріч виповнюється 120 років. Протягом дня прочитали 8 казок, повідомила директор книгозбірні Надія Новіцька. Як це відбувалося, дивіться у сюжеті. Вона не була рутинною. О 11 годині в Тернопільській обласній бібліотеці для дітей стартував міжобласний день читання. Березень читають усі. Сьогоднішній захід, який проходить в нашій бібліотеці, якраз і залучив цих відомих людей нашому краю до читання дитячої книжки. Адже хто читає, той все знає, і хто читає, той в майбутньому стає відомою людиною. Такий лозунг нашого читання і такий девіз нашого сьогоднішнього дня – «Читай і стань успішним». У читаннях взяли участь учні загальноосвітньої школи номер 24 13-ї школи української гімназії імені Івана Франка та студенти Тернопільського вищого професійного училища номер 4 імені Перещука. Олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підорушна читає для них казку «Лисичка і рак». Які є прутки, то давай побоїмося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що? Що? Надзвичайно активні діти, просто ліс рук, маса запитань. Мені надзвичайно сподобалося, я отримала масу задоволення від цього спілкування. Маю чим поділитися з дітьми, що їм сказати. І надію, що хтось почує щось правильне і все ж таки зробить якийсь правильний вибір в своєму житті. Також Олена Підгрушна розповідає про особисте життя і відповідає на запитання дітей. Наприкінці зустрічі роздає їм автографи. Мені Олена Підгрушна підписала автограф на отакій от карточці,
Ще мені дуже сподобалося, коли я її вперше побачив. Я її бачив тільки ще по телевізору. Голова громадської організації Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахіна читала «Три міхи хитрощів». Ходімо, наїмося, ще й дітям по грону принесемо. Ні, лисечко, каже їжак, не піду я з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець поставив, ще й зловлюся. Працівники патрульної поліції Тернополя читали казку «Лисичка кума». Вона перегукується зараз із сучасним світом. Я думаю, що вона є актуальна і не тільки 120 років тому, але і зараз, на теперішній час, тому що в нас дуже багато існує несправедливості, яка є, хитрості, підлості. Загалом сьогодні відбулося три читання. Кожне з них тривало півтори години. Я читала сьогодні казочку Івана Франка «Як синиця хотіла море спалити». Читаюча дитина може вирости в думаючого дорослого. Світлана Лазорик, Андрій Прокоп'єв. Новини. Читання казок Франка відбулися сьогодні у книгозбірнях Тернопільщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини і Львівщини. Про це нам повідомила директор обласної бібліотеки для дітей Надія Новіцька. За її словами, вперше день читання організували в Тернополі в 1944 році. Тоді він проходив як Всесоюзний тиждень дитячого читання. У 2009 році захід перейменували на Всеукраїнський тиждень читання. І на сьогодні це всі новини. Завтра про події в області о 7:30 вам розповідатиме Ірина Терлюк. Я бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. Залишайтеся із нами.